Нагорода найкращому. Міжнародний день дзюдо у місті відзначили героїв чемпіонату світу з дзюдо серед ветеранів, який відбувся у Португалії. На турнірі у Лісабоні у складі національної збірної вони завоювали одну золоту, одну срібну та 5 бронзових медалей. І таким чином допомогли українцям посісти друге місце в командному заліку серед 43 країн світу. Детальніше – далі в сюжеті. У фіналі вагової категорії до 100 кілограмів у Лісабоні зійшлися два дніпрянина – В'ячеслав Клишня та Олексій Овчаренко. Напружена сутичка тривала 7 хвилин, і обидва спортсмени залишили на татамі усі сили. У підсумку важка перемога у дніпровському дербі дісталася В'ячеславу. Дуже важкий турнір. Дуже важкий. Одні з самих найтяжчих змагань, в яких я приймав участь. Всі сутички були дуже важкими для мене. Дві я закінчив достроково, і в фіналі було дуже важко боротися, тільки Шида вирішила питання, хто переможеться. Його опонент Олексій стверджує, трохи не фартило. Хочеться, звісно, золота, ну, нічого, це спорт. Не хватило, ну, везіння не хватило, мабуть. А так все хватило. Був готовий повністю, все отлично. А ось так впевнено розібрався з іспанцем у вазі до 90 кілограмів досвідчений Сергій Балабан. Цього разу чотириразовий чемпіон світу із Дніпра удостоївся медалі бронзового ґатунку. Проте каже, на наступний світовий форум поїде за золотом. Посмотрел, в какой я сейчас формі. Вот. То, що були предыдущие заслуги, 4 золотих медалі. Вот. Я сьогодні, так як і кожен старт, в принципі, починаю все з нуля готуватися. Вот. Анализировал, понимаю на 100%, беру на себя ответственность, понимаю, где были прорахунки. Вот, мы их устраним и будем двигаться вперед. На том местах бурхливо радів бронзовому успеху Анатолий Шевчук. Дніпрянин вперше вирушив на ветеранський чемпіонат світу і моментально піднявся на бронзову сходинку п'єдесталу. У поєдинку за третє місце у вазі до 81 кілограму наш земляк здолав триразового чемпіона світу самбо із Казахстану. Про таке навіть і не мріяв, зізнається Анатолій. Емоції переповняють. Якщо сказати, що це просто емоції, то це ніщо. Після того, коли за бронзу боровся і виграв, на п'єдестал встал, это просто было состояние эйфории. Хочу сказать, что мечты сбываются. Бронзові медалі з ветеранського світового турніру привезли додому Сергій Синілов, Андрій Чабан і Олександр Клишня. Такий вдалий виступ дзюдоїстів Дніпропетровщини не випадковий. Це результат послідовної і наполегливої роботи, відзначають у Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Я думаю, що тут сказується, я так вважаю, що системний підхід. І я думаю, от ці результати не тільки ветеранські, а й серед действующих спортсменов, когда два наших спортсмена стали призерами чемпионата мира среди юниоров, такого уже давно не было. Усіх призерів ветеранського чемпіонату світу вдома нагородили цінними призами і вручили премії. Попереду дзюдоїстів нові старти та нові перемоги. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».